попав. Сев! Для мене війна почалася, ще будучи солдатом, розвідником в цьому ж самому батальйоні. У 2014 році, в перші дні війни, це коли були баталії навколо міста Слов'янськ, тобто вже ми приступили до виконання бойових завдань. Мені було 19 років, от, пізніше Луганський аеропорт, Георгіївка, Лутугіне, Новосвітлівка, Щастя, Станиця Луганська, Пєцький, пішло-поїхало, тобто був всюди практично. 24 лютого 22 року. Виконував обов'язки командира розвідувального взводу. Безпосередньо відразу для нас почались бойові дії, там було декілька завдань. Одне з таких, як пошук противника безпосередньо. Ми висувалися в напрямку населених пунктів, які вже були за інформацією окуповані. Там була жива сила противника, техніка. От. Виконували пошукові завдання, там є ще безліч інших завдань. З першого дня побачили, що такі втрати, побачили велику кількість авіації, велику кількість техніки противника, яка сунула, завжди постійно їхала, була в русі. Побачили велику кількість особового складу. Для вас Кліщеївка взагалі, от особисто для вас, от щось значило? Звичайно, для мене Кліщеївка як назва, особисто для себе, я постійно називаю її Кліщами. От, так сказати, що попали в кліщі, і якби кліщ, самі знаєте по собі, що він цепляється. І от, і так само ми за них зацепилися. Перші наші штурмові дії, перший день штурмових дій наших в населеному пункті Кліщівка, я пам'ятаю, як зараз, моя рота туди заходила, приймала там позиції від попереднього підрозділу. І в нас був плацдарм, буквально три хати. Плюс. І там, де було розміщено три хати, які вже були розвалені повністю в руїнах, там, де були тільки підвали, декілька позицій. І з цієї маленької території ми починали рух вперед. Тобто з малого до більшого. І ми повністю рухалися кожного дня, через день, десь через два дні з проведенням штурмових дій, безпосередньо штурмові групи рухались кожного дня по декілька сот метрів, коли як получалося, по 100 метрів, по 150, по 200 метрів, укриття за укриттям, позиція за позицією, просовувалися, знищили противника, вбивали його і закріплялися на таких рубежах. Що там за противник був? Було дуже багато противника в тому плані, що спочатку, коли ми розпочинали дії, це були десантники Збройних сил Російської Федерації. Пізніше, коли вони почали нести втрати, як і в живій силі, так і в техніці, тому що саме початку хочу звернути увагу, що противник використовував тактику бойових груп, бронегруп. Тобто це був десант, який сидів на броні, вони приїжджали на БМП або на БМД, бойових машин десанта. Там за буквально за 50-30 метрів до наших позицій спішували цю піхоту, відкривали вогонь з бойових машин і під час цього вогню під прикриттям відкатувалися. І десант намагався запригнути на наші позиції, відбити наші атаки і покращити своє положення. Відповідно, такими атаками вони дуже сильно свого особового складу втратили. Ми просто були на підготовлених позиціях і за рахунок засобів БПЛА виявляли їх ще на під'їздах. Завдяки засобам артилерії, завдяки стрілецьким боям особового складу, який виконував завдання, як на штурмах, так само і в обороні самі кліщівці, ми цей особовий склад і техніку знищували. І пізніше противник почав дуже активно застосовувати свої резерви, вводити в бій. Пізніше ми стикнулися там з 1442-м мотострілковим полком, ось, 85-ю бригадою. І вже навіть всіх бригад, напевно, не згадаю, але було там дуже багато різних підрозділів, різних повністю. Тобто, які вони резерви могли підтягнути, які групи вони могли збирати безпосередньо, вони їх кидали в цю Кліщіївку. Безпосередньо основа цих резервів була залучена з міста Бахмут. Можу впевнено сказати, що мотивований і готовий. Кажу це конкретно по Кліщіївці, навіть можу це казати не тільки по Кліщіївці, робити такі висновки, а по всім там напрямкам, де виконував завдання. І чи навіть от ми до Кліщіївки рухалися певну кількість часу лісосмугами, посадками так називаємо, да? І моя рота безпосередньо, ну, з першого по крайній день виконувала завдання штурмових дій. І ще до самої Кліщівки, поки ми підійшли, собі влаштували плацдарм, щоб заходити в Кліщівку, ми рухалися посадками, штурмодіями. Тобто вибивали бліндажі, посадки, окопи, капоніри з противником.
І ніде я хочу звернути увагу на цій ділянці, тобто що посадками ми рухали, що ми рухали вже безпосередньо в самій Кліщівці, не було легко. Постріл! Я, як командир підрозділу, управляв на командному пункту своїми діями підрозділів, де потрібно було, вимагала задача, брав участь підрозділ. Що таке рота? Це там не 10-15 солдатів. От якби в мене було б їх просто 10 чи 15, я би зібрав би їх одною групою і виконував би з ним безпрацьне завдання. У мене є підрозділи аеророзвідки, в мене є підрозділи вогневої підтримки, в мене є безпосередньо штурмові групи, які штурмують. Це все потрібно координувати, це все потрібно управляти. А як ви готували людей до саме штурмових дій от на Кліщіївці? Поетапна різна підготовка. Вона заключалася перше від постановки завдання особового складу. Це все моделювалися різні ситуації. Можливо, варіант А, можливо, варіант Б. Ось це все відпрацьовувалося на карті. Кожна людина, кожен командир штурмової групи знав свій рух, як він рухається, що він робить на першому етапі, що він робить на другому етапі. Проводили підготовку на полігонах, відпрацьовували безпосереднього завдання. І перед кожним штурмом, перед кожним новим штурмом були моменти, що ми проводили штурмові дії через день, кожного дня, через день. Тобто ми день штурмуємо, день відпочиваємо, підготовлюємося, наступний день знову стартуємо, виконуємо штурмові дії. Ось, і перед кожним штурмом отрималось нове бойове завдання, нові уточнення завдання і особовий склад кожного дня підготовлювався до наступного завдання. Взаємодія з іншими підрозділами? Звичайно, що без взаємодії з приданими підрозділами, з підрозділами, які тобі дають підтримку, підрозділів сусідів, які рухаються справа-зліва. Тому що що таке штурм Кліщівки, це певна кількість підрозділів, які рухалися в одній смузі, виконували одне бойове завдання. Ось. І відповідно, без взаємодії ніякого би успіху не було би. Взаємодія обов'язково завжди підтримувалась на рівні кожного командира підрозділів між собою, на рівні штурмових груп і так далі. Кліщівка зараз що? Це суцільні руїни. Кліщівка зараз суцільні руїни, так точно. Будинки стерті в пилюку, і противник далі продовжує активно знищувати цей населений пункт артилерією, відпрацьовує конкретно точно по нашим позиціям, для того, щоб покращити своє положення, і також робить спроби контратак на наші позиції, тому що населений пункт Кліщівка для них дуже важливий, і ми зараз вклинилися в їхню оборону, дуже серйозно просунулися. Зайняли певні рубежі і якби, ну, вони втрачають. Нам треба втриматися однозначно, тому що є вже певний шлях пройдений до самої Кліщіївки. Є люди, які загинули смертю хоробрих в Кліщіївці. Ось, і однозначно у нас немає варіанту її втратити, і такого не буде. Тому зараз всі сили засоби зосереджені на те, щоб Кліщіївку втримати і рухатися далі. Нема там відчуття ейфорії, тому що ти згадуєш цей шлях пройдений, що це все було дуже складно. І це зараз не є легко. Вже вона взята, але ми далі продовжуємо просуватися вперед там деякими моментами. І це зараз навіть вже не є легко. Тому ейфорії, якоїсь радості не було. Втрати, на жаль, під час виконання бойових завдань Кліщівці двох військовослужбовців, які загинули. Ось. Як ваші люди, вони сприймають зараз війну вже як роботу? Вони сприймають війну зараз як роботу. Це перше. А друге, що дуже мені не подобається, що вони сприймають війну як те, що саме вони зобов'язані це виконувати, поки решта чоловіків самі можуть десь там на цивільному житті знайти причини, чому вони цього не виконують. Вони підготовлені, вони мотивовані, вони, звичайно, знають, що робити, тому що вони розуміють ціну. Якщо противник не зупинити тут, то він далі почне закопуватися там по берегу Дніпра, грубо кажучи, як. Ось. Люди не розуміють цього. Дехто розуміє, що ми тут знаходимося, і противник просто тут так само. Ми стоїмо, противник стоїмо, стріляємося, і все нормально. Противник отримує конкретно по зубам, він винесе втрати в живій силі, в техніці, і тому він зупиняється на цих рубежах, де ми їх зупинили безпосередньо. Лінія зіткнення, вона там декілька метрів або декілька сот метрів. Ось. Якщо він зараз тут не буде зупинений, то ці жахіття війни з артилерією, знищенням інфраструктури, знищенням цивільного населення і так далі. Всі ці жахи війни і злочини війни, які робить Російська Федерація, вони можуть бути в будь-якому місці, не дай Боже. Тому безпосередньо ми, як військовослужбовці, виконуємо тут завдання, зупиняємо противника тут конкретно. І військовослужбовці, які виконують завдання зараз, служать в Збройних Силах, вони це розуміють. І друге, я кажу, що вони розуміють, що альтернативи їм немає. Тобто є багато людей, чоловіків, дорослих,
свідомих, які собі придумали причини, чому вони не повинні воювати, а хтось повинен. Тому я ще раз хочу звернутися від себе, як командир підрозділу. Чоловіки, не знаходьте собі причин, безпосередньо вступайте в ряди Збройних сил України, а саме в десантні штурмові війська, і виконуйте завдання. Відчуйте себе чоловіками не тільки фізично, а й дійсно морально і всіх інших сенсах цього слова. Мобілізований до нас приїжджає з навчального центру, тобто мобілізований в навчальному центрі отримує певну базову підготовку. Прибуваючи до нас підрозділів, вже кожен командир підрозділу організовує йому підготовку згідно своєї специфіки, згідно тих задач, які буде виконувати. Безпосередньо моя задача – це штурмові дії. Відповідно, військовослужбовець потрапляє до нас, після навчального центру він проходить ще в нас певний курс підготовки безпосередньо в підрозділі, в роті. У нас є свої інструктора на базі роти, на базі батальйону, є дуже багато фахівців, і ми цих людей підготовлюємо безпосередньо до ведення штурмових дій. Такого, що до мене прибуде службовець, і ми його відразу з машини знімаємо, наступний день він йде вперед-перед штурмувати, такого немає. У мене були певні хлопці, які стартували в Кліщіївці штурмами перший, другий, третій раз. На даний момент це воїни з безцінним досвідом проведення штурмових дій, тому що урбанізована місцевість, ну, дуже багато було специфічних таких задач, які дійсно складні. Тому однозначно Кліщеєко закалила роту, закалила батальйон. Дальше більше, як говориться, будемо просуватися вперед, виконувати завдання. Штурм – це найскладніший вид виконання бойового завдання. Тому що, якби, як правило, ти штурмуєш дуже добре обладнані позиції. Тому що наш противник в плані обладнання позицій, їх маскування, обладнання в плані закопатися в глибину, зробити перекриття від снарядів, від гранат, від куль – дуже фахівці. Тобто дуже вони гарно обладнуються, це нікому не секрет, хто сталкувався з ними безпосередньо в бойових діях, той мене зрозуміє. Копають глибоко, дуже глибоко і дуже надійно. От. Тому коли група безпосередньо штурмова, яким би вона зброєю не була, вона рухається на обладнану позицію, тобто той, хто обороняється, він має перевагу. Відповідно, згідно військової доктрини, завжди рахувалося, що сили, які наступають, вони повинні переважати обороняючого противника. Ось тому штурм – це найскладніший вид бойового завдання. Хто відчував своїми руками, ногами, той мене зрозуміє, що це потом кров'ю все дається. Тобто є ділянка, ти від вихідного рубежу до об'єкта атаки маєш прийти певну кількість метрів чи кілометрів з рюкзаком, з боєкомплектом. В тебе багато гранат, в тебе багато магазинів, в тебе може бути двойний, тройний боєкомплект, гранатомет з собою. От. Тобі потрібно просто всім-всім прийти незаміченим. Потім розгорнутися, прийняти правильне рішення і далі діяти згідно того плану, який для тебе визначений. Тобто кожен командир штурмової групи відповідає за свій особовий склад, вони поділені на підгрупи. Кожен командир підгрупи відповідає за свою підгрупу. Ось, і починається бій, свистять кулі, розриваються гранати, пізніше противник також веде аеророзвідку, він виявляє нашу штурмову групу, наводить туди артилерію. Тобто ти зобов'язаний собі на місці зразу ж знайти якесь укриття, чи це вже буде копчик, чи це вже буде якась воронка від снаряду, чи безпосередньо будеш запригуєш траншею до противника. Завжди 360 градусів спостерігаєш, завжди в тебе на рівні інстинктів всі відчуття загострені, ти наблюдаєш, де противник, ти готовий відкривати вогонь, ти готовий кидати гранату, ти готовий знищувати противника всіми наявними засобами, що в тебе є, вплоть до того, що загристи його зубами. Тому, хто не брав цьому участь, тому не зрозуміти, але в загальному це саме складне від бойового завдання, це штурм. Тут навіть не обговорюється. Кліщіївка – це один з ключів до Бахмута. Так точно. Кліщіївка – це один з ключів до Бахмута, до напівоточення цього міста, в подальшому до повного оточення цього міста і знищення противника, який закріплений там в місті Бахмут. Дешеве ЗСУ так точно. І десантники, які стояли проти вас. От в чому різниця між вами? Різниця, по-перше, в мотивації. Вони також мотивовані. У них ще є з Радянського Союзу ці моменти. Тільняшки берет, вперед, парні, гей, з прапорами на БМТ-хах їдемо штурмувати. Ось. А вони приїжджають до нас, де стоять наші десанти на позиціях. З кулеметами, з РПГ, з автоматами, з дронами, з артилерією. І ми їх зустрічаємо 155-м калібром РПГ. З ПКМ з різних варіантів. От. І їхня мотивація розбивається тоді саме в цей момент. Тому наш девіз завжди перший, як десантників.
От і ми їх знищуємо. Наша мотивація переважає однозначно, і ми знаємо, що в районах тут є десантники одні, це тільки десантники Збройних сил України. У вас є якийсь план на перший день перемоги? Хотів би пошикувати свою роту в парадній формі, подивитися всім в очі, пожати всім міцну руку, і хотів би, щоб в строю було по максимуму живих, здорових людей, пом'янути всіх тих, кого з нами немає. І робити все для того, щоб в подальшому випадки такої війни, масштабної, великої, страшної, в нашій країні ніколи не повторялися. Не варто розраховувати виключно на одну допомогу союзників і на одну техніку. Це знову ж таки розмови з цивільного населення, що от вам техніку дадуть, американські пушки, леопарди, абрамси, челленджери, все буде добре. Добре все буде тоді, коли ці люди, до яких я звертався, чоловіки, знайдуть собі свідомість, знайдуть собі сміливість проступити порог військоматів, а не знімати на відео представників ТЦК, які до них дають повістки, тому що всі стали дуже сильно юридично підкованими, за рахунок свого страху просто не знають, що їм робити. Просто провокують. От, потрібні люди, мотивовані, тому що не будь-які техніці, не будь-які пушці, не будь-які гаубиці управляє процесом людина. На танку їде людина, на БМП їде людина. Потрібні люди-сапери, які проводять інженерну розвідку, які розміновують. Потрібні люди-штурмовики, тому що штурмовика, який безпосередньо закидає гранату противнику в окоп чи розстріляє з автомата, ніякий робот, ніяка машина цього не замінить.